Сказав Ісусові, Господи, добре бути тут нам, коли хочеш, зробимо три намети, тобі один Моїсеєві, один і один Ілії. Поки він говорив це, ясна хмара осінила їх, і ось голос хмари говорив, це син мій улюблений, якому моє благовоління, його слухайте. І почувши ученики в полуниці, дуже полякалися, але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав, «Станьте і не бійтеся, звівши очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса». І коли сходили з гори, Ісус наказав їм нікому не говорити про це, що виділи, доки Син Людський не воскресне із мертвих. Слава Господи, слава Тобі! Слава Тобі, Боже, на слава Тобі! Слава Тобі, Боже, на слава Тобі! Пресвятая Богородиця, спаси нас! Пресвятая Богородиця, спаси нас! Священному чинку корнилі, моли Бога за нас! Священному чинку корнилі, щоб охоронив їх від усякої скорботи гніву, від неведу душа
небесних, що спокійного не жили, щоб здоров'я і добробуті всіні життя їх проходили в себе на собі, Господи, вислухай нас і Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Життя, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення віків рабів Божих, цього свяченого собору священнослужителів, всіх паломників, що тут пристоять і моляться, та з нами подорожують, і всіх тих, що нам заповідали достойно молитися за їх імена, ти сам, Господи, їх знаєш. За весь український народ і всіх парахніків святого храму, що зберегли сім і десятків спокійних днів, мене не душам і тілесу, і спокійно не жили, щоб у домові добробуті всі ті життя і спокійно самі просили, Господи, слухай нас і помилуй. Істинний Бог наш, молитвами пречистий, Сва Матері, тих славних і всехвальних апостолів, всіх святих твоїх, помилуйте і спаси нас, то благи чоловіку любимому. Це тільки могла мріяти. Місце, де Христос преобразився. І сьогодні сподобав Бог нас прийти на це місце. Ми повинні усвідомити, що не просто ми прийшли, щоб побачити, навіть щоб доторкнутися. І не тільки, щоб тут, біля цієї ікони, щось попросити. А саме головне – виконати цю місію, яку повинна нести це місце. Кожна людина, подібно як апостоли, три апостоли, які піднялися, вони відчули преображення. Кожен із нас, прийшовши сюди, повинен не тільки відчути, а повинен змінитися. Преображення – це переміна.
цієї місії, паломницької місії, ми повинні приїхати додому іншими людьми. Ця благодать, до якої ми доторкаємося на кожному святому місці, вона повинна спалити наші гріхи, наші обіди, нашу байдужість і проявити одне єдине – любов і любов активності. Саме головне – зробити так, щоб ми були добрими, а будучи добрими, ми будемо робити добре. Слава Ісусу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Приємні всі брати і сестри! Слава Ісусу Христу!